Всім доброго дня. В першу чергу хочу привітати вас всіх з Великодніми святами. Як ми не працюємо зараз в полі, то є трошки часу для того, щоб оглянути стан посівів. Сильно на дворі говорити нема про що, тому що на сьогодні дуже вітряно. Хоча постараємося вийти, хоч подивитися, що, як і до чого. З лівої сторони в нас росте ярий ячмінь. Відео я показував, як ми його сіяли. Довго він не сходив, десь тижня два. Бо що в нас того року дуже холодна весна. Зараз ми десь станемо, щоб трошки оглянути його. Потім глянемо на пшеничку і поїдемо далі, подивимося на цукровий буряк. І що найінтересніше сьогодні мені глянути, то на ріпак. То що в нас десь днів 5 тому був досить серйозний заморозок. Хотілося б глянути, яким він стані. Стишилося, а так аж шапку зносить такий вітер. Таке морозяне, морозяне. Було два дні тепло, а тепер просто капець. Досить непоганим стані ячмінь. Ми його посіяли в вологу. Попередник, я вважаю, ідеальний цукровий буряк під ячмінь. Думаю, що все з ним повинно бути хорошо. Хотів би продемонструвати чітку різницю в попереднику. Тут у нас узима пшениця посіяна по сої. І в принципі нічого би такого складного в тій пшениці не було, якби в межу до неї не росла пшениця посіяна по ріпаку. Ну різниця очевидна. Вона, по-перше, що вища, десь напевно на сантиметрів 10. По-друге, набагато густіша. Ну і забарвлення зовсім інакше. Ну, але, як кажуть старі агрономи, все буде. Все покаже бункер. Вам може виглядати не знати як, але нас цікавить врожайність. На одному полі посіяний горох і цукровий буряк. От межа. Горох вже починає сходити. Теж трохи тяжко сходить, тому що холодно. Він тільки не витримує. Примусно все, але дуже погано сходить, коли холодно. Ну, але він вже з'явився наверху. Значить, все буде добре. Корінчик
є, корінчик нормальний. Все би з тим горохом хорошо. Аж би погода відповідала. Так, цікавить мене. Цікавлять мене сходи. Ходить кругового буряку, хоча і буряк зараз теж поговоримо, тому що на тій площі можуть бути в нас трошки проблеми, тому що вже є падалиця ріпаку. А то є погана справа. Так. Теж ріпак. І вже не сім'ядолі, а вже є перший справжній листочок. Отакий у нас ріпачок виріс. І зараз якраз дуже сильно треба пильнувати такого шкідника від кулів. Бо якщо він заселиться в такому бутончику, то вся урожайність може піти тут під хвіст. І я вже десь навіть бачив їх. Тут же після свят треба заходити з інсектицидною обробкою. Зараз ми його попробуємо викопати і розрізати. Як бачимо, корінець нормальний. Стрижневий, ніде його не повело, значить з обробітком ґрунту все гаразд. Є вже пагони бокові. Вже готові виходити з пазух. Почався активний ріст основного стебла. Показався бутончик на центральному пагоні. Так, зараз попробуємо його ще розрізати, що там у нас по дуплистості. Пробую тут одною рукою зробити, але не знаю як. Так, що ми маємо? Маємо такі невеличкі розтріскування всередині, але то не так зумовлено, як, на мою думку, браком бору, як дуже активним ростом. Вологи в нас багато. Добре, ми теж дали досить багато. Ну і з бором теж треба заходити. Нема чого чекати. Того року, та й в принципі, як минулі роки, весна диктує свої умови. І в плані захисту всіх посівів, без винятку, буде вже і бігом потрібно все робити і все на купу. І тут основна проблема. Там треба тримати гербіциди, там треба тримати шкідників, там вже фунгіцид треба вносити, і все на купу. Набери, встигай все зробити. І хто встигнув зробити, той молодець. Хто не встигнув, той знову чекає наступного року. Може буде щось краще. І далі. На цьому полі ми маємо посіяний ріпак сівалкою Horse Focus. Я в себе в Фейсбуку кидав минулого року відео, як я тут сіяв. Дуже цікава сівалочка, до речі. Хоча не завжди всюди все нею можна посіяти. Ну, для ріпаку просто побова сівалка, чесно кажучи. Побачимо, що які тут результати, звісно. Ну, що можна точно сказати, що він зійшов тут швидше,
за всі решту ріпаки, тому що він зійшов тут без дощу. Волога була зразу. Зараз попробуємо. Особливістю цього ріпаку є абсолютно чіткий рівненький корінець. Тому що тут лапа робить проріз перед посівом на глибину 33 см. Ми робили, зразу кидали там добрива точково і в тому і цієї ефектної сівалки. Що я ще хотів подивитися, у нас тут приморозок був, але ніби по центральному стеблі його не видно ніяких, як то кажуть, передумов. Хоча трошки якісь листя покручені, ось такі то шкідники. То шкідники. Так, ще би тут попробувати розрізати. Взагалі гарний ріпачок, все чітко, все класно, коренева шийка сантиметрів 3 в товщину. Ну, на ріпах у нас є надії. Ну все буде залежати від двох факторів, як ми встигнемо чітко його захистити, ну і погоду ніхто не відміняв. Будемо просити в Бога нормальної погоди. Якщо погода, то будемо з урожаєм. Це вже посів нашою сівалкою Лемкін. По нашій звиклій технології. Дожиємо до літа, я вам все розкажу, все покажу в деталях, як ми сіємо ріпак, що ми для того робимо, і як ми виходимо з тих чи інших проблем. Особисто, на мою думку, озимий ріпак і цукровий буряк є одні з самих вибагливих, самих вимогливих до себе культур. І щоб навчитися їх правильно і якісно вирощувати, має пройти не один і два роки. Напрацювати собі якусь вдалу для себе, для свого регіону технологію. Тому що кожен, навіть не кожен регіон, кожне поле хоче до себе якогось оптимального підходу. Бачите самі, які в нас горби. Ми вже 7 років відказалися від оранки. От, бачите, стерня соломи наверху. І я думаю, що не зря ми від того відказалися, тому що так краще. В першу чергу для ґрунтів. Може, не завжди маємо такі самі круті врожаї, як би не було на оранці, але ґрунти зберігаємо в нормальному стані. А це важливо в довгостроковій перспективі. Як я все люблю казати, любимчик Далтон, один з самих наших улюблених гібридів і паку від компанії DSV. Далтон. Він не дуже переборливий до стану поля,
спокійно росте, от на таких глинистих горбаках, от як отамо. Там сплошна глина. І він її спокійно зашив. Да, там не буде такого врожаю, як вдалеку. Але і там не лисо. Що немаловажно. Всі ріпаки вже пішли до гори, в ріст. Он. Є колега. Квіткоїд. Треба працювати. Так, ще зараз ми викопаємо якусь рослинку. Глянемо, що робиться у нас з корінцем, з стеблом. Як бачите, в ґрунті волога у нас ще є достатньо. Ото була така проблема, ми трохи запухко зробили цього року, і він ґрунт просівся, ріпак виголився. Але я думаю, що все буде нормально. Він далі собі спокійно вкоренився. Будемо бачити, що буде далі. Стебло рівненьке. Значить, мороз не сильно дав йому по шарах. Хоча будемо слідкувати. Так, так все. Треба розрізати. Чітко. Я так думаю, в межах. Я думаю, що все в межах допустимого. Звичайно, зробимо всі порівняння урожаю. У нас там ще є демо-поле, де є більше 15 гібридів висяних на окремі, на окремі участку. Ми як тільки його попідписуємо, то я зроблю невеличкий огляд гібридів ріпаку. Там основна частина гібридів ДСВ. Є ще кілька інакших гібридів. Поглянемо, подивимося. Так, весна не може не радувати, ліс зеленіє. За всім.